Війна зробила неможливе. Український ВПК почав потужно посилюватись. В апокаліптичні времена живемо. Зокрема, друге життя отримала наша ракетна програма. До повномасштабного вторгнення в Україні розробляли та вдосконалювали різні ракетні програми. Але вони не мали належного фінансування, тому інженери працювали, як кажуть, у шухляду. Але вторгнення Росії в Україну змінило все. Успішним проєктом стала протикорабельна крилата ракета Р-360 «Нептун», яка зараз вражає практично усі російські об'єкти, як на морі, так і на поверхні. Крім того, український військово-промисловий комплекс зараз перебуває на стадії завершення розробки крилатої ракети «Коршун-2» та зенітної керованої ракети «Корал». Крім того, теж друге життя отримує оперативно-тактичний ракетний комплекс «Рім-2» для ураження одиночних та групових стаціонарних цілей на дальності до 300 кілометрів. Ну а з 22-го року Міністерство оборони України розпочало працювати над створенням вітчизняного ракетного щита. В умовах, коли партнери поки що не дозволяють використання західної зброї по території РФІ, вітчизняні ракети стали порятунком. І ми це робимо. І зараз вже зробили, що до Москви і до Санкт-Петербурга достаємо. Ми достаємо вже ударними дронами до 2000 оленя, до їх стратегічного озброєння, чим вони були дуже стурбовані і жалілися американців, що ми, значить, наносимо удари по стратегічним бомбардувальникам, які є складовою їх ядерної тріади. І вони ж американцям жалілися, як так, вони ж, тобто українці нарушують паритет ядерний, який там побудований між американцями і між ними, це ганьба, і як би повпливати. Ну, з нашої подачі американці відповідали, що не застосовуйте стратегічну авіацію своєї неядерної зброї, і українці, ну, деякий час будуть терпіти, поки чергово щось вони не нароблять. Але в той час, так чи інакше, ми будемо розвиватися. В розвиток, ми знаємо з вами, інформація, що зробили дрон-ракету нову з кращими можливостями, паляниця. Важко їм, росіянам, це і подавати в ефір, тому вони заміняють це буханкою. Ми розуміємо, що як по слову це не зовсім так, а тому, що себе представляє наша паляниця, вони найближчі, ну, вже відчувають, і я думаю, це в розбиток, в масштабування відчують на собі ще далі. Так що тут десь виглядає, на мій погляд, таким чином. В Курській області просування уповільнюється, з'явилося, зокрема, зображення супутникові, про які свідчить Мікрайн, про це пише, про те, що росіяни тим часом за 3 тижні розбудували вже багато нових укріплень. Я не знаю, треба тут, є чому нам повчитися в них. І укріплення виглядають як достатньо спроможні, то вони не сидять склавши руки, вони готуються до того, що буде ближче до Курська наближатися Сили оборони України. Яка наша мета вже тепер? Чи можемо ми точно сказати, яка була мета цього нашого наступу на Курськ? І чи вона досягнута на даний момент? Які наші подальші кроки? Ну, так, да, мета була, ми обговорювали, в тому числі в вашому ефірі, по-перше, упередити дії на Сумському напрямку, що було зроблено нам же генерал Кабіцький від Головного управління розвідки Міністерства оборони, доводив, що ГУР добило 2 плани наступу на Харків. Воно відбувалося, і вони пройшли на 10 кілометрів з травня, з 10 травня по поточний час, і далі не можуть зрушитися з міста. І це порівняйте з діями наших військ. І там було 35 тисяч угрупування, вони сформували, і зараз якби. А наші 15 тисяч, плюс-мінус, ну, там різні оцінки закордонні здійснюються, скільки було. Значить, за тиждень могли пройти 35-40 кілометрів. Це зовсім інша історія в порівнянні. Тобто, перше, відповідаю на ваше питання, мета – це упередити дії, значить, на Сумському напрямку. По-друге, це
перекинути, вимусити їх свої підрозділи, частини, взагалі війська з інших фронтів, особливо східного, і це теж відбулося. Вони перекидають не полками, бригадами, а батальйонами, щоб не обвалились дії, але, на жаль, по їх наступу поки ще. Але зменшуються вже більше 12 батальйонів, більше 5 тисяч перекинули вони на Курщину. І це дуже добре, знижується їх потенціал, наприклад, по Східному фронту перекинули з Харківського напрямку, з Куп'янського, з Запоріжського, з Херсону, ну і бригаду одну із під Севастополя морської піхоти. Але так чи не інакше це відбувається. Третє, що виконали, сформували, і зараз це треба відповідаючи, що далі діяти, буферну зону, а це означає, у них менше можливості, якщо ми будемо до тих пір, поки будемо утримувати цю зону, впливати на напрями, на Сумський, на Харківський. І тут доцільно нагадати, що протягом останнього півроку в Суші це був військовий хаб російських збройних сил, де вони концентрували війська, сили, засоби. З цих районів виводили на Харківський напрям, значить, били по Сумщині і так далі. Таким чином, сформовуючи цю буферну зону на Кущині, ми знижуємо їх можливості, знижуємо їх потенціал. А тепер безпосередньо, що вони формують систему оборони, це треба було очікувано, і все це відбувається. Для того, щоб зупинити їх просування, треба від 30 тисяч, по оцінкам, плюс-мінус західних фахівців. І вони цей рубіж, ви показали фракційне спорушення, вони збирали тут вже 25-30 тисяч, десь збирають військ. І це буде така система їх оборони вдовж дороги, да, яка буде Рильськ, Льгов, Курчатов і Курськ, південніше цих міст. А напрямі от ці зберігаються, де наші намагались по дорогам просуватися. Але зустрічаю завжди, чим далі, тим більше супротив. І на мій погляд, це вже той час, коли треба формувати свою систему оборони. І фактично, на мій погляд, ще треба завершувати дії на північ від Тьоткіна, значить, на південно-західний Глушкове цей регіон і Сєм, який, значить, обрамляє, обмежує цей регіон, де ще по різним оцінкам починали вони 3 тисячі 2,5, але інтенсивно виводили ще через мости, коли вони були, а зараз намагаються по понтонним переправам, але сили оборони їх розбивають, і там, і де ще не завершились ці бої, треба їх завершити, взяти під контроль цей регіон, там десь до 700 квадратних кілометрів, і таким чином сформувати цю зону, переходити, на мій погляд, до оборони, поки вони тут збирають. Для того, щоб далі відтиснити нас до кордонів, по оцінкам їм є потреба від 70 до 120 тисяч військ угрупування, тому що в залежності від того, наскільки воно там буде війська ці підготовлені, яка вивчка і яка забезпечення озброєнням, технікою, боєприпасами.